Ось це 8-ма клінічна лікарня. Головний лікар показує одне з підвальних приміщень. Зараз тут архів лікарняної документації, та на випадок війни сюди перевезуть пацієнтів з реанімаційного відділення. Воно найближче знаходиться до реанімаційного відділення. Реанімаційне відділення у нас є на 6 ліжок. Найближче і відповідно обладнання, там апарати для штучної вентиляції легень, моніторні апарати і так далі. Найлегше і найближче сюди евакувати. І відповідно тих 6 хворих. Це не єдине приміщення. Нам показують ще один довгий підземний коридор під хірургічним корпусом. Тут є кілька входів і виходів, і навіть ліфт. Ну, ясна річ, якщо буде електрика в такому випадку, ми, ясна річ, будемо намагатися тут невисоко лежачих хворих евакуювати. Якщо ні, то на носилках будемо спускати сюди в коридор. От весь той коридор ми будемо використовувати, плюс приміщення, які зараз використовуються як склади. Далі коридор приводить до харчового складу. Тут вже свої володіння показує пані Оксана. Тут і мішки з крупами, та не лише. Тут у нас є запас бакалії, олія, чай, кава, курсине, сіль, томат, такі консерви сердини. Ми рибні консерви маємо на час запасів війни, ну, можливо, такі варіанти. Схожі підвали має кожен корпус лікарні. Загалом шпиталь вміщає 370 пацієнтів. Проте на випадок війни хворих із легкими та середньої важкості недугами тут не триматимуть. Відтак кількість пацієнтів скоротять більш ніж наполовину. А верхні ж поверхи не працюватимуть взагалі. Лише два нижні, адже там діагностична база, реанімація та операційний блок. А ось це вже підвальне приміщення житлового будинку у залізничному районі. Яка вимога? Це має бути простора річ, так? Мінімально перегородок, для того, щоб можна було збільшити кількість людей. Відповідно, оснащені вентиляцією, так? Є вентиляція. В даному випадку це трубопровідна вентиляція. Тут є і вода, і навіть приміщення, яке може слугувати душовою та туалетом. Хоч і без євроремонту, та насправді такий підвал – практично ідеальне укриття для мешканців. У залізничному районі загалом 90% будинків мають підвали, та поки що не усі годяться під укриття. Якщо ж говорити вже більш реальні, такі наближені вимоги до укриттів, їх саме функція укриттів, то насправді район десь є забезпечений на 50 з копійками відсотків, тобто до 60% забезпечений укриттями. Загалом по місту заспокоюють надзвичайники, схованок від війни достатньо. У нас приміщень дуже багато, я скажу в процентах, це простіше. 111,9% населення укрите. Але тут треба розуміти, і щоб населення розуміло, і особливо спеціалісти, що це ми говоримо в неробочий час. І просять мешканців не лякатися, а просто бути пильними і уважно читати інформаційні листівки у своїх під'їздах. Адже поінформований – значить озброєний, а порох навіть у мирний час варто тримати сухим. Зорислава Кадикала, Роман Меленький. Головні новини Львова.